Титульна сторінка. Вільям Шекспір. Гамлет. Принц Данський. З англійською переклав Леонід Гребінка. Київ. Видавництво Соломії Павличко. Основи. 2003 рік. Сторінка 4. Найвидатніший у світовій літературі твір визначного англійського поета, актора, драматурга Вільяма Шекспіра 1564-1616 в перекладі Леоніда Гребінки 1909-1941, здійсненому на найвищому рівні перекладацького мистецтва. Сторінка 5. Гамлет. Принц Данський. Сторінка 6. Дійові особи. Клавдій, король Данії. Гамлет, син минулого й небіж теперішнього короля. Фортінбрас, принц норвезький. Гораціо, друг Гамлета. Полоній, вельможа. Лаерт, його син. Вольтімант, Корнелій, Розінкранц, Гільденстерн, Осрік, царедворці, придворець, священник, Марцел, Бернардо, офіцери, Франциско, солдат, Рейнальдо, слуга полоння, капітан, англійські посли, актори, два штукарі-гробокопи, Гертруда, королева Данії, мати Гамлета, Офелія, донька Полонія, привид гамлетового батька, придворні пани і панії, офіцери, солдати, моряки, вістовці, слуги. Місце дії – Ельсінор. Сторінка 7. Дія перша. Сцена перша. Ельсінор. Плац. Франциско на варті. Входить Бернардо. Бернардо, хто там? Франциско. Ні, сам відказуй. Стій і назовись. Бернардо. Нехай живе король. Франциско. Бернардо? Бернардо. Він. Франциско. Приходити ретельно у свій час. Бернардо. 12 б'є. Іди, Франциско, спати. Франциско. За зміну щира дяка. Холод лютий, аж серце перейма. Бернардо, спокійно все. Сторінка 8. Франциско, миш не шелеснула. Бернардо, ну що ж, добраніч. Спіткаєш там Гораціо та Марцела. Скажи їм, хай не баряться на варту. Франциско, здається чути їх. Гей, стій, хто там? Входять Гораціо і Марцел. Гораціо. Землі цій, друзі, Марцел. Королю підданці, Франциско. Добраніч вам, Марцел. Бо й вам, чесний солдате, хто заступив вас на посту, Франциско. Бернардо, добраніч вам, виходить. Марцел. Бернардо, гов, Бернардо, скажи, Гораціо теж з тобою? Сторінка 9. Гораціо, я за нього. Бернардо. Привіт, Гораціо, і тобі, Марцеле. Марцел. Що ж, те й знов з'являлось цю ніч? Бернардо. Я ще не бачив. Марцел. Гораціо каже, буцімто химера. А він, мовляв, ні за що не повірить у те страшне, що бачили ми двічі. Я тим-то і вблагав його прийти, повартувати сю ніч спільно з нами, щоб як привиддя з'явиться, він навіть переконався і мовив би до нього. Гораціо, пусте, пусте, не вийде. Бернардо, сядь, і ми знов рушимо на штурм твоїх ушей, стійких як мур, до оповідей наших про диво двох ночей. Гораціо, що ж, сядьмо, та й послухаймо, що розповість Бернардо. Бернардо,
минулу ніч, коли ген та на захід від полярної зоря, дозором обійшовши небосхил, дійшла туди, де сяє я й Марцел, годину щойно вдарило. Сторінка 10. Входить привид. Марцел: «Цить, помовчи, дивіться, вже прийшло!» Бернардо: «Поставою, мов наш король небіжчик!» Марцел: «Гораціо, ти книжник, мов до нього!» Бернардо: «Хіба не схоже з королем, Гораціо?» Гораціо: «А вже ж, аж моторошно з дива й ляку!» Бернардо: «Жадає мови!» Марцел: «Запитай, Гораціо!» Гораціо: «Що ти єси, привласнивши цей час і той славетний войовничий образ, в яким його величність вмерлий данець був виспорений?» Сторінка 11. Гораціо: «Стій, стій, стій і кажи, в ім'я небес, кажи!» Привид виходить. Марцел: «Пішло, не відповість». Бернардо: «Ну що, Гораціо, ти дрижиш? Ти зблід? Чи те й щось не більше за химеру? Як мислиш ти, Гораціо?» «Як перед Богом. Я й не йняв би віри, коли б не свідчення правдиве й певне моїх очей». Марцел: «На короля не схоже?» Гораціо: «Як сам на себе ти, таку він справу бойову носив, зборовши в герці гордого Норвега. Так супився він по злих переговорах, як вивернув саней на лід поляка. Це дивно». Марцел: «Вже втретє, саме в цю годину мертвих, з тупою воїна воно проходить повз варту». Гораціо: «Я не знаю, що за знак, та скільки тямлю й мислю, це віщує всій Данії напасті несказанні». Сторінка 12. Марцел: «Тож сядьмо, і хто знає, розкажи нам, на що такі суворі й пильні чати виснажують щоночі всіх підданців? Для чого зміді лють щодня гармати і завозять вкрай знаряддя до війни? Чом корабельників зганяють мусом на труд важкий, який не зна неділь? До чого йде? Навіщо в цій пропасниці з'єднала праця люду ніч і день? Хто це мені з'ясує?» Гораціо: «Я. Принаймні так кажуть. Гамлет, наш король покійний, чия подоба щойно нам являлась, від Фортінбраса, короля Норвегії, що мордував світ заздрою пихи, дістав був виклик. Наш хоробрий данець, таким вважав його весь світ нам знаний, на герці вбив Норвега. А з угоди, печать ми скріпленою ще й законом, убитий віддавав життям у купі всі землі, що в закладі переможцю. І наш король супроти закладався належним шматом володінь, які пристали б до дідизни Фортінбраса. У разі б він подужав. Тож законно дістався Гамлету, як знамо, і вам заклад. Тепер молодший Фортінбрас, незрілому завзятті запальний, понабирав в околицях норвезьких шибайгулів, безстрашних гультіпак, за хліб і харч на всяке діло ладних, де пахне здобичу. Тут не що інше, наш уряд теж бачає це гаразд, як намір збройно дужою рукою від нас урвати згадані ґрунти, що втратив його батька. От в чим привід, гадаю я, всіх заходів воєнних, причина пильних варт і джерело тривог та метушні в державі нашій». Сторінка 13. Бернардо: «Воно й, по-моєму, виходить так. Либунь якраз на те мара уроча прибрала зброю й постать короля,
що був і є для данців знак війни, Гораціо. Це порушинка в оці розуміння. Щасливі й славні дні розвою Риму, раніш, ніж всемогутній Юлій пав, могили зяяли, мерці у білім стогнали й квилили вздовж римських вулиць, хвости вогненні взорь, криваві роси, на сонці плями, а світило вод, правитель цей Нептунового царства, на тьму хворіло, мов підсуд страшний, якраз таких тяжкі підій предтечі, від навісного фату магінці, знамена злигодням лихим прийдешнім, з'явилися від неба на землі, на остраждання її народу. Сторінка 14. Привид виходить знову. Ба, цитьте, гляньте, знову йде. Хай згубить, а я дорогу перейду. Гей, стій, як маєш ти, мародар, мови, звука, кажи мені. Як треба добру річ яку зробити, тобі в полегкість, а мені спасіння, кажи мені. Як ти втаємнене в судьбу вітчизни, яку завбачення твоє відверне, кажи, кажи, або як ти сховавши за життя в земному лоні здирський скарб, завіщо ви, духи, кажуть бродити по смерті? Піє півень. Кажи, стій і кажи, спини, Марцеле. Марцел, метнути протазаном? Гораціо, так, якщо не спиниться. Бернардо, воно ось тут, Гораціо, ось тут. Привид виходить, Марцел. Пішло. Ми прогнівили видиво величне, уявною погрозою насильства. Воно як пара, невразне для нього ці марні замахи, знива. Було б і мовило, якби не півень, Гораціо. А як здригнулось, мов би винувате, навіщий поклик. Я чував не раз, що криком верескливим і дзвінким сурмач до світній ранку Бога дня пробуджує. На цю пересторогу в повітрі чи в землі, в огні чи в морі блудна та мандрівна душа спішить свої пороги. А що правда це, самі ви впевнились допіру. Марцел. Воно пощезло, лиш запіяв півень. І кажуть, справді перед тими днями, коли справляється Різдво Христове, співать світанку піє всеньку ніч. Ніякий, кажуть, дух туди блукати не важиться, планети зла не коять, не згубить мавка, відьма не вчаклує, такий священний і спасенний час. Гораціо. Чував це й я, і в це частково вірю. Та гляньте, ранок у багряних шатах, за тих он круч ступає по Русі. Кінчаймо варту, раджу повістім ми молодого Гамлета про те, що цю ніч бачили, життям клянусь, що тінь німа до нас, до нього мовить. Сторінка 16. Чи згода, щоб йому це розказати, як приязнь і повинність велить нам, Марцел? А вже ж ми згодні, і я знаю, де. Його здибати зручно буде вранці, виходить. Сцена друга. Радня палата в замку. Фанфари. Входять король, королева, радники, Полоній, Лаерт, Вольтімант, Корнелій, Гамлет та інші. Король. Хоч пам'ять Гамлета, нам дорогого брата померлого, ще свіжа, хоч пристало ще нам в серцях плекати ревний смуток, державі тугою повити чоло, одначе глузд натуру вже зборов, і ми, розважно тужачи за брата, не забуваємо й про нас самих. Отож, вдову Порфіроносну, доти сеструна, нині нашу королеву, взяли ми, радість, тлумлячи журбою,
Сльоза в одному оці, в другім усміх. По мірці зваживши і щастя, і лиха, в весіллі жаль, веселість у жалобі, собі в подружжя. На поради ваші, що прихиляли нас на одружіння, пристали ми. За них вам наша дяка. Тепер до інших повернімся справ. Як вам відомо, юний Фортінбрас, малу поклавши ціну нашій моці, чи ж давши смертю любого нам брата, що край наш втратить єдності і кістяк, в союзники узявши силу мрії, наважившись нам посланням докучати, з вимогою вернуть йому ґрунти, преславним братом нашим в його батька по праву придбані. Сторінка 17. Це щодо нього. Тепер про привід зібрання цього. Ось цим листом ми просимо Норвега, що молодому Фортінбрасу дядьку, старий прикутий до постелі, він навряд чи чув про наміри небожа, подібним зачинам покласти край, тим, що озброєння, реєстр, вербунок серед його ж підданців робиться. Отож, вас, Вольтімант, і вас, Корнелій Добрий, до ветхого Норвега ми шлемо, з поклонами й листом, без повноважень, рядити з ним над визначені межі в цих додаткових точних артикулах. Ваш поспіх вашу відданість посвідчить. Корнелій Вольтімант, завжди вам раді віддано служити, король. Ми певні в цім, щасливої путі. Вольтімант і Корнелій виходять. А ви, Лаерте, що там вас нового? З проханням ви до нас? Про що, Лаерте? Розумним словом данський володар не гребує. Чого б тобі, Лаерте, не пожадати? Згоджуюсь і без просьби, бо голова не стільки крев на серцю. Рука не так до послуги устам, як данське берло батькові твоєму. Чого ж, Лаерте, хочеш? Сторінка 18. Лаерт. Пане Ясний, лиш ласки й волі вас мені вернутись до Франції. Звідкіль прибув я радо на ваше вданію коронування. А нині, признаюсь, як довг минув, назад мої думки й бажання линуть. І просять дозволу та згодив вас, король. А батько згоден? Що Полоній скаже? Полоній. Він видер, пане мій, від мене згоду докучливим благанням, а тоді печаттю на поліг її скріпити. Прошу, дозвольте й ви йому від'їзд, король. Що ж, в добрий час, Лаерте, час будь твій, вживай його поволі та вподобі. А ви, не Боже мій, мій сину Гамлет, Гамлет набік, побільше родич, а поменше рідний, король, усе ще хмари темні чоло. Сторінка 19. Королева, ласкавий Гамлет, барви ночі скинь, і дружнє око підведи на данця. Доволі вже, повіки опустивши шукати батька, що пішов у прах. Звичайна доля, мре усе створіння, проходячи у вічність через тління. Гамлет. Звичайна доля, пані, королева, чом же щось вам незвичайне в долі цій здалося? Гамлет. Здалось? Ні, пані, єсть. Що там здається? Ні плащ мій, мов чорнило люба мати, ані вручисті одяги жалоби, ні переривчасті важкі зітхання,
ні повноводі ручаї з очей, ні вираз втрати й суму на лиці. Всі вияви, знаки й оздоби горя не твердять правди, а лише здаються, бо все це речі, що їх можна вдати. На те одіння смутку показне, щось інше, глибше пойняло мене. Король, вам Гамлете, природно і похвально повинні скорбну батькові віддати. Та знаєте, і ваш батько втратив батька, той теж втратив, а хто батька втратив, подовгу сина мусить певний строк жалобу правити. Сторінка 20. Але як стій, затятись у жалях строптивих, це упертість нечестя, це бабське горе. Тут знати неповагу до небес, не стале серце, нетерплячий дух, невихований, неповздержаний розум. Що нам судилось? Що відоме нам, як звичайнісінька на світі річ? Навіщо б ми з дурного противенства до серця брали? Тьфу! Гріх перед небом, гріх проти мертвих, гріх проти єства, противно розуму, що смерть батьків, законивши з найпершого мерця до вмерлого сьогодні провіщає. Так має бути. Просимо вас щиро об землю вдарти лихом тим і нас за батька маєте. Хай весь знає світ, що ви до трону нашого найближчий. Ми вам любов приділимо не менше, ніж ревний батько любленому сину. А щодо ваших намірів вернутись до школи Віттенбергу, то, на жаль, це суперечить нашому бажанню. Ми просимо, ми велимо лишитись вам в Данії, на втіху й радість нам, як перший наш вельможа, родич, син. Королева, хай матір Гамлете немарно просить, лишись у нас, не їдь до Віттенберга. Гамлет, курюсь в усьому вашій волі, пані. Король, от відповідь шаноблива й достойна. Сторінка 21. Нам бути рівні в королівстві. Пані, така м'яка й невимушена згода потішила нам серце. В честь чого? Про кожний келих короля сьогодні гармати небу повістять, яке, земному грому вторячи наш тост, стократно відгримить. Ходім же, пані, фанфари. Виходять усі, крім Гамлета. Гамлет. Якби оцей міцний, міцнющий тулуб розпався, розтану, парою узявся, якби всевічний страхом незнання не заказав нам самозгуби, Боже, Боже, які гидкі, мерзенні, недоладні, пусті для мене втіхи на цім світі. Тьфу-тьфу на нього. Це здичілий сад, лиш бур'яни, потворний хиже зілля буяє в нім. І що б дійшло до того? 2 місяці? Ні, менше, як умер. Такий король достойний. Проти цього Гіперіон, проти сатира. Матір мою він так кохав, що вітер зухий в лице не смів їй дути. Небо і земля, чи згадувать? Вона на нім висіла, немов жадоба в ній росла від того, чим гамувалась. А минув лиш місяць. Не думати, наймення жінці – кволість, лиш місяць, ще не збила черевики, в яких за гробом мого батька йшла в сльозах палючих. І вона, о Боже,
Звір би нетямучий довше журився. Вийшла за мого дядька, що батьків брат. Сторінка 22. Ще сіль ота нещирих сліз їй ятрить, розчервонілі очі, а вона вже шлюб взяла. О, безсоромна хуткість, так поспішати в кровозмісне ложе, немай не може бути в цім добра. О, серце, крайсь, а ти язик німуй. Входять Гораціо, Марцел і Бернардо. Гораціо: привіт вам, ваша ясність. Гамлет: вельми рад вам. Гораціо, або мій зір похибив. Гораціо: він самий, пане, ваш слуга покірний. Гамлет: мій добрий друже, я слуга вам теж. З чим з Віттенбергу прибули, Гораціо? Марцел, ласкавий пане. Гамлет: я вельми рад вам. До Бернардо: добрий вечір. До Гораціо: так з чим же прибули ви з Віттенбергу? Сторінка 23. Гораціо: що байди бить недоуком, мій принце. Гамлет: не хотів би я це чути від немовців. Так нащо ж вам мені смутити в уші? Аби повірив я у наклеп ваш, на вас самого ви бо не недоук. Так що у вас за справи в Ельсінорі? Докіль відбудете, ми навчимо вас по-молодецьки пити. Гораціо: я, мій пане, на похов батька вашого прибув. Гамлет: студенте, друже, не кипкуй, скажи вже на одружіння матері моєї. Гораціо: що ж, пане, одне за одним невдовзі. Гамлет: зиск, зиск, Гораціо. Похоронні страви пішли у стиглі на столи весільні. Ніж дня того дожитись, радше б я з запеклим ворогом в раю зустрівся. Мій батько, я не мов би бачу батька. Гораціо: де, пане, де? Гамлет: очима думки, друже. Сторінка 24. Гораціо: пригадую, він справжній був король. Гамлет: він був людина чисто всім і всьому. Вже не побачу рівного йому. Гораціо: мій пане, він либонь приходив у ту ніч. Гамлет: приходив? Хто? Гораціо: король, ваш батько, пане. Гамлет: король? Мій батько? Гораціо: вгамуйте подив ваш на мить і чуйно вважайте на все те, що я повім, і що потвердять ці панове свідки про ті дива. Гамлет: кажіть же, бога ради. Гораціо: Бернардо та Марцел, ось ці панове, дві ночі поряд, стоячи на чатах, здибали у мертвотну й глупу ніч видіння. Хтось, мов ваш покійний батько, в рештунку повнім з голови до п'ят з'явився повагом, величним кроком, ходою владаря ступав прос них. Сторінка 25. Так зблизька, мало берлом не черкавши, пройшов він тричі. Очі відвести не мігши сполотнілі, скуті жахом, вони стояли мовчки. І мені це повіли під присягу страшну. На третю ніч я з ними став на варті. Ту саму пору в образі тім самім
Потвердивши достоту слово й слово, їх признання з'являється. Пізнав я батька вашого, не так подібні ці пане дві руки, Гамлет. Де ж це було, Марцел? На тім плацу, де наша варта, пане, Гамлет. Ви говорили з ним, Гораціо? Я, пане, мовив, воно ж мовчало. Раз проте здалось, підвівши голову, ступило крок до нас, немов от-от заговорило б. Та знагла тут запіяв дзвін копівий. Воно на поклик відійшло тривожно і зникло спередвіч. Гамлет, дуже дивно, Гораціо. Як я живу, це правда, любий пане, і ми за свій обов'язок вважали вас повідомити. Сторінка 26. Гамлет. Так-так, панове, але бентежить дуже це мене. А сю ніч ви на варті, Марцел Бернардо? Так, мій пане, Гамлет. Він, кажете, при зброї, Марцел Бернардо? Так, мій пане, при повній зброї, Гамлет. Так ви не бачили його в лице, Гораціо? Ні, бачили, з причіллям він піднятим, Гамлет. Суворим видавався, Гораціо? Скоріше смуток на виду, чим гнів, Гамлет. Червоний чи блідий, Гораціо? Блідий страшенно. Сторінка 27, Гамлет. А на вас глядів, Гораціо, і пильно, Гамлет. Хотілось би мені там бути, Гораціо. Побило б жахом вас, Гамлет. Можливо, можливо. І довго це тривало, Гораціо? До ста повільно можна полічити, Марцел Бернардо. Довше, довше, Гораціо. Коли я був не довше, Гамлет. А сива в нього борода, Гораціо. Така, як за його життя я бачив, сріблясто-чорна, Гамлет. Я вартуюсь у ніч. Ще ж, певне, прийде знов, Гораціо. Ручусь, що прийде. Сторінка 28. Гамлет. Як візьме тінь шляхетний образ батька, то хай хоч пекло розчахнеться і звелить мені мовчать, я з ним поговорю. Прошу всіх вас, як бачене ховали ви досі в тайні, мовчіть і далі. І щоб не сталося цієї ночі, держіть у мозку, не на язику. За дружбу я віддячу вам. Прощайте. Я близько півночі до вас на плац прийду. Усі. Ми вірні слуги вашій честі, Гамлет. Мені ви друзі, а я вам. Прощайте. Гораціо, Марцел і Бернардо виходять. Дух батька в повній зброї. Негаразд. Тут щось нечисте. О, хоч би вже ніч. Цить, потерпи, душе. Діяння злі на люди виринуть, хоч з дна землі виходить. Сцена третя. Кімната в домі Полонія. Входять Лаерт і Офелія. Лаерт. Мій мотлох вже на кораблі. Прощай. Коли подмуть вітри погідні, сестро, і випаде нагода, не прогав, і звістку шли мені, Офелія. Ще в тебе й сумнів? Сторінка 29. Лаерт. А щодо Гамлета, легку цю приязнь вважай за примху, за буяння крові. Фіалку юну першої снаги, хоч рано зросла, та недовговічна, хоч запашна,
Та не тривка ця квітка, коротку хвилю тішить зір і нюх, і все, Офеля. І більш нічого, Лерт, і більш нічого. Природа, бо в процесі росту множить не тільки силу та красу тілесно, ні. Як росте цей храм, у нім росте служіння розуму й душі. Можливо, тебе він нині любить. Бруд, лукавство не плямлять ще цноти його бажань. Та стережись, становище високим, його бажання не його бажання. Свому народженню невільник він. Як простий смертний, сам не відтітне він ласий кус, бо в виборі його добро і сила цілої держави, вся в межах згоди та воління тіла, якому він майбутня голова. Тож, як він каже, що тебе кохає, розважна будь і вір лише наскільки він годен ствердити те слово ділом, щоб думці Данії не йти навпір. Зваж, зрозумій, яка тобі не слава, ймовірним слухом спів його сприймати, з ним згубити серце, скарб дівочий, розкрить його нестримним домаганням. Сторінка 30. Офелі, бійся, сестро, стережися, ховайся як мога від його кохання, пооддаль стріл і сполохів жаги. Невинна дівчина вже й тим защедра, що гляне місяць на її красу, не уминутий чистоті неслави. Рубатство точить пуп'яхи весни, перш ніж на них первоцвіт розбрунькує, і по досвітній нестійкій росі вітри напасні гублять молодняк. Обачна будь, найліпший сторож – страх, бо ж навіть як напасть її не б'є, сама на себе юність повстає. Любий брате мій, лиш не чини, як той лукавий піп, що вказує терновий шлях до неба, а сам гульвіса бресклий і безпутний іде стезею ласих насолод, до рад своїх байдужий, Лерт. О, не бійсь, та я борюсь, он батько йде до нас, входить Полоній. Благословенний двічі вдвоє щасний, нам пощастило вдруге попрощатись, Полоній. А ти ще тут, Лаерте? Сором, сором! Сторінка 31. Вже щогли гне від сповнених вітрил, і ждуть тебе. Спіши на корабель, стривай, прийми моє благословення, поклавши руку йому на голову. Та ще затям навік ось ці поради. Не всі думки доводь до язика, не всяку думку ти виводь у діло. Одвертий будь, але не з першим ліпшим, пізнавши друзів у біді, прикуй їх обручем стальним собі до серця. Але в гурті безперих, жовторотих, долоні не мозоль. Остережися стрявати в сварку, а коли вже встряв, то хай тебе противник стережеться. Всім ухо позичай, але не голос. Вважай на кожну мисль свою ж держи. Багатий одяг ший по гаману, та без химер, щоб пишно та нерясно, бо з часом по вбранню людину цінять, а в Франції хто вищий і значніший, той добірніший, шляхетніше вбраний. Не позичай нікому і ні в кого, бо, даючи на борг, втрачаєш часто і гроші й друга. Беручиш на борг, жало ощадності помало тупиш. А над усе
Будь чесний сам з собою. Із цього випливе, як ніч із дня, що ти ні з ким душею не покривиш. Прощай же, хай з моїм благословенням в тобі не згасне й напуття моє, Лаерт. Уклінно б'ю вам, пане мій, чолом. Сторінка 32. Полоні. Пора, не гайсь. Прощай же, слуги ждуть, Лаерт. Прощай, Офелія, і не забувай, що я казав, Офелія. Слова твої сховала я в серці в своєму, а ключ у тебе, Лаерт. Прощайте, виходить Полоній. Про що, Офелія, він тобі казав, Офелія? Про принца Гамлета, як ваша ласка, Полоній. Ова! До речі, мені казали, що знедавна Гамлет бува з тобою наодинці, і ти його приймаєш і охоче, і часто. Якщо це так, а так застерігали мене, то я тобі сказати мушу, що ти шануєшся не так, як гоже, твоїм чеснотам і моїй дочці. Що меже вами? Чисту правду мов, Офеля. Він, пане, не одну давав за руку в знак приязні до мене. Сторінка 33. Полоній. Що? Приязнь? Тю! Дівчали жовтодзьобе, життям не терте, бовк не та, як ти. Ти віриш тим байкам чи пак за рукам, Офеля? Не знаю, що й подумати, мій пане, Полоній. Ова, подумай, но, що ти дитя, за руку мірячи за чисту плату. Проси за руку, доню, подорожче, щоб ти, бодай, усох мені язик, не заручилась дечим без заручин, Офелія. Він, пане, признавався мені в коханні пристойним чином, Полоній, ще пак. Він чином візьме, те-те-те, Офеля, і стверджував слова свої, мій пане, свідоцтвом неба і клятвами святими, Полоній, ет, сільцят на синиць. Я знаю, дочку, як грає кров, язик на клятви щедрий, ті спалахи, що світять та не гріють, що гаснуть і в душі, і на язику, ту ж мить, коли дається обіцянка, ти не візьми за полум'я. Відтак скупіша будь на зустрічі дівочі, своїм чеснотам вартість вищу став, ніж покликам кохання. Сторінка 34. Щодо принца, то вір, що він ще молодий і вільний. Гасать на довшім аркані, ніж можна тобі, Офеліє, та не вір ні за що його клятьба. Це посередників діла гріховних. Це бандури святі та божі видом, щоб звабити певніш. На сам кінець тобі віднині бороню рішуче хвилинні навіть зустрічі й балачки із принцем Гамлетом. Тобі не гожі, шануй, бо наказ мій, ходи здорова, Офеля. Корюсь вам, пане мій, виходить. Сцена четверта. Плац. Входять Гамлет, Гораціо і Марцел. Гамлет. Ну й холодно, аж забиває дух. Гораціо. Заходять зашпори, мороз кусючий. Гамлет. Котра година? Гораціо. Скоро, мабуть, північ. Марцел. Ні, било вже. Сторінка 35. Гораціо. Хіба? А я й не чув. Виходить близько той час, коли блукає тут Мара.
Сурми й гарматні постріли за колом. «Що значить це, мій пане?» – Гамлет. «Король не спить. Справляюсь у ніч учту. П'є і танцює навісний танець. Щораз, як Ренського він дзбан осушить, котли та сурми гучно провіщають здоров'я короля». Гораціо. «Такий це звичай?» – Гамлет. «Отож бо й є. Хоч сам я тут родився і призвичаєвсь. Та як на мене, нам би більше честі зламать той звичай, ніж його держатись. Чадна гульба ославила вже нас на всі народи заходу і сходу. Нас мають за п'яниць, нас дражнять свиньми. І справді, це з потуг славетних наших виймає серце і мозок наше імення, в багнюку топче, зводить на нівець. Коли бува, позначую людину, природний ганч, за що вона невинна, як за своє народження, єство саме собі не добирає роду. Або якась надмірна риса вдачі, що зносить геть вали й загати глузду, чи звичка, що переступає межі подобства й чесності, то та людина, тавро своєї вади несучи, як знак планети, чи як дар єства, свої чесноти всі, будь їх без ліку, і будь вони чистіше за святиню, згубила тим однісіньким пороком перед судом загалу. Крихта зла громаддя доброго зведе на сумнів собі неславу. Сторінка 36. Входить привид. Гораціо. «Гляньте, принце, іде!» Гамлет. «Пречисті сили неба, крийте нас! Блаженний дух, чи враг проклятий ти? Чи злинув ти з небес, чи з пекла вирнув? Будь заміри твої лихі чи добрі, твій образ так мені навдивовижу, що мушу мовити до тебе. Батьку, державний танцю, Гамлете, озвись, не дай мені згоріти в незнанні. Скажи, чому твої стражденні кості, поховані по звичаю закону, подерли покрови? Чому твій склеп важкі камінні щелепи роззявив і вивергнув тебе? Яка причина, що ти бездушний труп отут блукаєш під сяйвом місячним у повній зброї і жахом ніч наповнюєш навколо? Нам іграшкам в руках природи страшно, думок яких душа збагнуть не може. Сторінка 37. Навіщо це? Чому? Чого ти хочеш? Привид манить Гамлета. Гораціо. Киває вам піти за ним слідом. Немов бажає дещо оповісти. Самому вам, Марцел. Глядіть, бо, як люб'язно вас манить одійти пооддаль віце. Але не йдіть за ним, Гораціо. Не йдіть ні за що, Гамлет. Тут не узветься. Ну... Так я піду, Гораціо. Не йдіть, мій пане. Гамлет. Чому? Чого боятись? Життя не ставлю я і вартість шпильки. Що ж до душі? То що їй вчинить дух? Вона бо річ безсмертна, як і він. От манить знов мене, і я піду, Гораціо. А що? Як звабить, пане, вас у вир? Або накручу, що лячним верхів'ям, мов дуже й молод, звисла понад море, і прибере там іншу грізну стать, щоб
Сторінка 38. Схаменіться, те місце й так страшне, і без причини угорне жахом кожного, хто звідти в морську безодню гляне, клекотіння внизу почує. Гамлет знову кличе. Іди, я за тобою, Марцел. Ні, не треба, Гамлет, геть, Гораціо. Отямтеся, не йдіть, Гамлет. Це Фатум кличе. І так спотужнює в цім тілі жили, що не здолає гойні майський лев. Привид манить, знов кличе. Ей, пустіть, панове, краще, виривається. Клянусь, хто спинить, стане духом сам. Кажу вам, геть, іди, я за тобою. Привид і Гамлет виходять, Гораціо. Він ошалів, бо зна, що вбивши в тяму, Марцел. Ходім слідком, не гоже в цім коритись. Сторінка 39, Гораціо. Ходім хучій, і чим кінчиться це, Марцел? Щось у державі данській підгнило, Гораціо. Поправить небо. Марцел, ех, ходім за ним, виходять. Сцена п'ята, інше місце плацу. Входять Привид і Гамлет. Гамлет, куди ведеш? Узвись, я дальше не йду, Привид. То слухай же, Гамлет, кажи, Привид. Вже близько час мій, коли в сірчане полум'я на муку мені вертатись, Гамлет. О, сердешний дух! Привид, ти не жалкуй, а слухай пильним ухом, що я повім. Сторінка 40. Гамлет, кажи, я мушу чути. Привид, а також і помститись, як почуєш. Гамлет, що? Привид, я дух твого батька, приречений на певний строк блукати вночі. А вдень каратися вогнем, аж поки всі гріхи буття земного не вигорять до пня. Якби не тайна тюрми моєї, я б оголосив такого, що тобі найлегше слово роздерло б душу, устудило кров, ці очі зорі вирвало б з орбіт, цей чуб густий, хвилястий, розняло б і настовборчило в нім кожний волос, як на сердитім їжаку голки. Та вухо з м'яса і крові не сягне загадку вічного. О, слухай, слухай, якщо коли любив ти свого батька, Гамлет, о Боже, Привид, помстися за його нелюдське вбивство, Гамлет. Убивство? Сторінка 41. Привид. Усяке вбивство – річ гидка, та це найгидше, найдикіше, найпідліше. Гамлет. Кажи, мерщій, і я на крилах бистрих, немов уява чи любовна мрія полину мститись. Привид. Бачу, вдатен ти. Був би ти в'ялий, як стигняк спокійний, яким поріс так рясно берег Лети, ти б стрепенувся. Тож, Гамлете, вважай, мене в саду, так казано, гадюка вкусила сонного, всім данцям уші такою байкою про смерть мою ошукано. Та знай, чесний юначе, змій, що урвав життя твоєму батьку, надів йому вінець. Гамлет. О, віще серце, мій дядько? Привид. Так, він, цей кровозмісник, хтивий звір, умом чаклунським, чорним даром зваби. О, згинь, мерзенний хист, що має силу облесництва, схилив до втіх ганебних мою на взір чеснотну королеву. О, Гамлете, що за страшне падіння,
від лицаря, чия любов шляхетна, зубітницею шлюбною руч обруч завсіди йшла скотитися до гада, позбавленого тих дарів єства, які мав я. Сторінка 42. Як чистоту не зненадить гріх ніколи, хоч би він вбрався і в небесний лик, так хіть, хоч з янголом ясним з'єдналась, на райському наситившися ложі, за багне падла, ба, цить, либонь ранковим вітром віє, тож скоротім. Я спав собі в саду, така вже в мене звичка пообідня, і в час дозвілля дядько твій підкрався з проклятим соком блекоти у банці і влив мені в ворота тіла, в уші. Що швидше від живого срібла мчить в природні ходи й переходи тіла, і, мов краплина квасу молоко, звертає й квасить силою страшною здорову кров, так сквасило й мою. Вмить чорний струп, як Лазаря, покрив бридкою і смердючою корою мій чистий стан. Отак братерською рукою в мене украдено життя, вінець дружину. Підтятий у цвіту мого гріха, безповіді, причастя й собору, не поквитавшись, мусив я на суд тягар повинен весь на горбі нести. О, страшно, страшно, о, нелюдське страшно, не попусти я кров моя в тобі, не дай постелі данських королів, будь ліжком кровозмісу та розпусти. Сторінка 43. Та як цю справу ти не поведеш? Не гить свій розум, душу не погань, умисливши на матір щось, лиши тернам, що поросли її груди, і небо карати матір. А тепер прощай. Світляк, почутивши, що скоро ранок, вже немічний свій вогник пригасив. Прощай, прощай, за мене пам'ятай. Виходить. Гамлет. О, воїнство небесне, земле, ще як, до пекла вдатися мені. Сить серце, сить, не м'якніть м'язи, і тужаві станьте, держіть мене, за тебе пам'ятать. Так, бідна тінь, аж доки пам'ять блудить в цім черепку, за тебе пам'ятать ще пак. З табличок пам'яті моєї зітру дотла всі записи пусті, всі книжні мислі, всі сліди булого, всі молодості досвіду відбитки. І не сусідячи ні з чим мерзенним, у книзі мого мозку оживе твій заповіт. Так буде, присягаюсь. О, згубна, згубна жінка! О, гад, усміхнений, проклятий гад! Мої таблички запишем до вас. Що можна все всміхатись, все всміхатись і бути гадом, в Данії принаймні? Пише. Готово, дядечку, ось мій девіз. Прощай, прощай, за мене пам'ятай. Клянуся втім. Сторінка 44. Гораціо законом. О, принце! Марцел законом, принце наш, Гораціо законом, храни вас Боже, Гамлет, хай буде так, Гораціо законом, ого-го, мій принце, Гамлет, ого-го, сюди, мої пташата, входять Гораціо і Марцел. Марцел, ну як, мій пане,
Гораціо. Що нового, пане? Гамлет. Дива, дива. Гораціо. Мій пане, розкажіть. Гамлет. Розплещете. Сторінка 45. Гораціо. Бігме, мій пане, ні. Марцел. Ні я, мій пане. Гамлет. Ви б думали, кому б на мисль це спало? А тайну здержите? Гораціо Марцел. Так, клянемось, Гамлет. Всій Данії повік не знать злочинця, який не був би злодієм запеклим. Гораціо. Не варт струни вставати духу, пане, щоб це сказати. Гамлет. Справді, ваша правда. Отож, без зайвих слів. Чи нам не гоже б потиснути долоні й розійтись? Вам до своїх турбот і справ. Адже у кожного якісь турботи й справи, одні чи інші. Ну, а я, нещасний, піду молитись, Гораціо. Слова ці ваші недоладні, принце, Гамлет. Жалкую, якщо вам вони образа. Пробачте. Сторінка 46. Гораціо. Злочину я тут не бачу. Гамлет. Ні, є тут злочин. Патріком клянусь. Тяжкий до того ж. Мушу вам сказати, що духу цьому можна йняти віру. Хоч хочеться вам знати, що між нами, вгамуйте хід, як можете. Ну, друзі, як друзі ви, студенти чи солдати, моє прохання вдовольніть, Гораціо. Завжди ми раді, пане, в чим же річ, Гамлет? Про те, що всю ніч бачили, мовчати. Гораціо Марцел, не скажемо, мій пане, Гамлет, присягніться, Гораціо. Клянусь, я не скажу, Марцел, і я клянусь, Гамлет. На меч мій, Марцел,